напевно, що трошки втомився, але однозначно буду тут з бійцями до перемоги і скільки буде в нас сил, скільки ми будемо боротися. Я стараюсь того, щоб наші бійці розуміли історію, щоб вони розуміли, що ми насправді спадкоємці великих людей і ми продовжуємо боротьбу за Україну. Якщо ти не хочеш бути в ярмі і рабом, то тобі треба боротися.